have a problem. На громадському радіо. Зараз на території Словечанського, Берешейського і Виступовицького лісниць в Овицькому районі проводяться заходи з гасіння 9 осередків пожеж. Там горить і тліє і трава, і лісова підстилка в лісі, деревина. Із цих 9 осередків 5 осередків вже локалізовані, і на 4 продовжуються роботи щодо обмеження їх розповсюдження. Зокрема, гасіння здійснюється як по периметру, так і всередині осередків, де є можливість доступу для особового складу і техніки. Там, де немає, там працює авіація ДСНС України. Зранку вже проведена розвідка з повітря, вона визначає найбільш критичні ділянки і координати. Вже туди пожежна авіація здійснює скиди води. Це важкодоступні місця для наземної техніки. Зокрема, планується на сьогодні поблизу Білорусі скид. Вчора літаки Ан-32 здійснили 15 скидів води. Для створення мінералізованих смог і розчистки важкодоступних доріг залучені трактори лісогосподарських підприємств, а також важка інженерна техніка Збройних сил України. Загалом на місці події зараз зосереджено 963 чоловіки. Це і лісівники, і рятувальники, та понад 150 одиниць техніки. Ну, як я вже сказала, 3 літаки авіації ДСНС. І залучено пожежний потяг «Укрзалізниці». Він здійснює дозаправку працюючою пожежною технікою, водою, і запобігає перекиданню полум'я через залізничну колію, якщо робляться, наприклад, такий вид зустрічне посквогню. Це такий вид боротьби з пожежами, коли дві вогняні стихії зустрічаються внаслідок відпалу і зменшується площа пожежі. Роботи продовжуються у цілодобовому режимі. Що буде надалі, буде відомо ближче до обіду. Пані Оксано, а що можна сказати про причини пожежі? Чи вже з'ясували, що спричинило такі масові пожежі? Ну, причинами пожеж займаються правоохоронні органи, вони встановлюють, у них є наразі озвучені дві версії виникнення пожеж. Це і сухові їх наслідки, там обрив проводів, і навмисний підпал. Ну, можливо, буде ще інші версії у розробці правоохоронців, але слід, напевно, до них звертатися за більш детальною інформацією. І станом от на зараз, скільки вже згоріло, яка це площа і про яку шкоду йдеться? Ну, про шкоду довкіллю можна буде говорити лише по завершенню гасіння. За повідомленням голови ДСНС, озвученою вчора у засобах масової інформації, площа пожеж, яка охопила територію 16 квітня, 4090 гектарів. Наразі ми не можемо говорити, скільки залишається для гасіння, тому що для цього треба більш детальний аналіз. Уже коли буде локалізовано всі осередки, тоді буде видно, скільки залишається для остаточної ліквідації. Пані Оксано, чим ці пожежі відрізняються від тих, які відбуваються щороку, які були в минулому році? Чому цього року настільки вони масові, настільки шкоди великої завдають? Ну, по-перше, довготривалий процес гасіння лісових пожеж пов'язаний із неможливістю доступу особового складу до окремих осередків пожеж, це ближче туди до Білорусі, через сильну захаращеність лісових масивів та відсутністю доріг протипожежного призначення. Для створення мінералізованих смуг і розчистки вже залучена техніка Збройних сил України, інженерна БАТИ. Крім того, ну, напевно, ніхто не виключає і людський фактор. Ну, це вже мають встановлювати правоохоронні органи. Але скажу, що пожежа дуже складна. За останні роки таких пожеж рятувальники не пам'ятають з такою силою, тому що сильні сухові, сильні пориви вітру. І ви бачите, що відсутні опади. Дуже складно із рівнем води. Чечоткін наголошував, по всій Україні зараз критично впав рівень води, тому Державне агентство лісового господарства і агентство водних ресурсів працюють над тим, щоб підняти рівень води у річках. Ну, а ми боремося з пожежами, сподіваємося, що нам допоможуть і погодні умови. А якщо пожежі, ви сказали, недалеко від кордону з Білорусією, чи очікуєте ви якоїсь участі Служби з надзвичайних ситуацій цієї країни?
Ми не допускаємо поширення пожеж на території Білорусі. Вони, звісно, зі свого боку контролюють ситуацію. Ну, а вчора працював, наприклад, там в районі села Жолудівка. Жолудівка – це від села на село, там ніхто не проживає. Але, звісно, свої масиви там захаращені. І деякі місця важкодоступні, тому ми залучаємо авіацію до СНС України. Наскільки постраждали тварини, які живуть в лісах Житомирської області? Яка у вас є інформація щодо цього? Ну, будь-які тварини страждають під час пожеж. Тут мови навіть не може бути, але лісагентство буде підраховувати збитки, які їм заподіяла пожежа і по знищенню і фауни, флори, і зрозуміло, скільки гектарів вигоріло, це вже вони будуть підраховувати. І щодо води, ще хотіла би уточнити те, що ви зазначили, що за низький рівень води в річках, це через те, що не було снігу, правильно, що це була несніжна зима, і чи з чим це пов'язано, чому так сталося? Ну, по-перше, зима була несніжна, і з року в рік рівень води зменшується, тому що, ви бачите, погодні умови змінюються, у нас все більше посушливі літа, і коли сніжна зима, то, звісно, рівень води в річках поповнюється. А так, зараз в лісі повністю суха підстилка, і зазвичай вже з квітня, травня місяця там починає з'являтися вже зелень, а зараз там сухо. І у нас пожежі цього року в екосистемах, це ми маємо на увазі суха трава, лісові масиви почали виникати десь уже з січня місяця, з 20 січня. Якщо в минулому році перші пожежі в екосистемах стаймання сухої трави ми реєстрували в лютому, то цього року в січні вже почали виїжджати на займання очерету. Звісно, і людський фактор є, і спалювання сухої трави, підстилки через те, що люди почали зарано прибирати домашню територію, ну і навмисні підпали. Звичайно, правоохоронці працюють з великими зусиллями для того, щоб затримати паліїв, але розуміти, що тут треба інформація про те, що відбувається дійсно, якщо люди спалюють, потрібна інформація для того, щоб можна було затримати на гарячому чи зафіксувати злочин. І тоді правоохоронцям легше працювати. Але зараз цього року у нас в області вже понад 1500 пожеж в екосистемах. Переважна більшість – це суха трава, да? Турборанок на Громадському радіо.